Давайте мы скажем, что мы воюем с Соединенными Штатами Америки, мы воюем с Соединенным Королевством, мы воюем с немцами, мы воюем с Голландией, мы воюем с Финляндией, не поверите. В принципе, готовы всю эту банду-то радостно отправить в Бандере, уверенно. Скучно, девочки, очень скучно. Мы конечно, не сохраним, простите. Мы потом заново отстроим. Так будет гораздо проще. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжа добірка російської крінжатини, їхніх побрехеньок, ну і нових спроб переконати своє глибенне населення, що ні все так однозначно. Але перш ніж ми розпочнемо розбирати їх на атоми і молекули, не забувайте, друзі, ставити свою вподобайку. Це саме те, що дозволяє нам, по-перше, перебивати російські наративи, а по-друге, поширювати всю нашу інформацію. Ну і звісно, для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І залишитись з нами. А я вам розкажу про те, як Соловйов буквально констатує факт. Давно всім відомий, і я тут на youtube каналі про це тисячу разів говорила, але він чомусь послухав нас і зрозумів це тільки зараз. каже, що ніхто нас більше не боїться. Да-да, вони кожного дня. Заявляють про те, як вони будуть розпочинати ядерну війну, як розпочнеться ядерна зима, як в кожну європейську столицю полетить по російській ракеті. Я вже мовчу про те, що вони зроблять із нами. Далі я про це розкажу детальніше, але тим не менше, погодьтеся, як же це приємно відчувати присмак того, що нарешті вони зрозуміли, що вони нікчеми, і Україна їх обов'язково у перспективі помножить на нуль. Вот э, радостного и ироничного тона, который у нас как-то стал преобладать по поводу, ну, в медийной среде, не среди политиков, в медийной среде, по поводу того, что да, Вильнюс, да, Украина, все это пустяки. Никакие не пустяки, слушайте. Они собрались у нас в мягком подбрюше. Они абсолютно нагло себя ведут. Они наносят в этот момент удары сразу кассетными боеприпасами по нашим городам, на нашей территории. Они в этот момент тут же с радостью, там, это подонок Макрон, заявляют, что даст там, ракеты, которые на 300 летят. И выясняется, что они уже там. Они вообще ничего не боятся. Они считают, что они могут делать все, что угодно. Мы по-прежнему что-то рассуждаем о каких-то мягкостях. В этот момент убивают у нас в Краснодаре недавно прошлым командир подводной лодки. Благодаря тому, что блестяще отработал Андрей Константинович Маслов, руководитель следственного управления, следственного комитета по Краснодарскому краю, генерал-лейтенант юстиции, была проведена серьезная операция. Киллер совершил две ошибки, этого хватило, чтобы взять его и, надеюсь, возьмут все сеть. А дальше что? Что, экстрадиция будет, обмен? Потом он окажется опять там на Украине где-нибудь, через Турцию? Вешать сволочей! Публично вешать, как наши деды поступали. Рядом эту тварь, которая Владлена взорвала от татарского. Вешать, чтобы не было никаких иллюзий, что их на кого-то как-то поменяют и что можно проводить теракты на территории России, что исполнителям ничего не будет. Будет. Страна воюет. Ох, як же їм боляче дається те, що президент Уречини Ердоган віддав Україні, зокрема і наших захисників Маріуполя. Ну, це перша історія. А друга – це те, що хочеться передати Соловйову. Сужте, ваші города і ваша земля, це тил вашого муха Сранська, а не квіточий Донбас чи квіточе Запоріжжя. Єдина земля, яку ви можете отримати від України, це там, в два на два. Просто для поховання, ну і здається, пропаганда вже близька до того, аби оголосити війну. Та-та. тільки єдине, що як завжди в своїх студіях, винятково на словах, і так далі, але вони вирішили, що. Треба персоніфікувати свої погрози, не говорити, що Росія широко воює з усім військовим блоком НАТО, а прям конкретно сказати. Хоча здається, що це вже було, тому що і цей Солавйо вже обіцяв е, Шольцу кудись там засунути е, ці бідолашні ліопарди і Макрону безкінечно погрожували. Але тут дуже важливо, щоб росіяни точно знали, що це не міфічний узагальнений зовнішній ворог, а що він має дуже конкретне обличчя. Мы имеем дело, с кем мы воюем. Вообще, как бы я считаю, что, ну, по крайней мере, в публичной полемике, в медиа, то есть я понимаю, что вот на государственном уровне, ну, какие-то вещи невозможно, какие-то слова невозможно произнести, я понимаю. Но вот за рамками официальных формулировок, я думаю, что мы должны какие-то вещи называть своими именами. То есть не отделываться бессмысленными фразами про то, что мы воюем со всем блоком НАТО. То есть, ну, это вот такая аморфная конструкция, за которой ничего нет. В ней нету ни плоти, ни крови, ни костей. Так вот. Эфир, видимость какая-то. То есть, если вы говорите, что мы воюем со всем блоком НАТО, давайте мы скажем, что мы воюем с Соединенными Штатами Америки, мы воюем с Соединенным Королевством, мы воюем с немцами. Мы воюем с Голландией, мы воюем с Финляндией, не поверите. Опять-таки, все уже было. Чем хороша русская история? Ну и вообще история, в ней все уже было. Просто русская история, она такая очень сжатая, в ней многие вещи повторяются там раз в 30 лет или раз в 50 лет, ну точно раз в 100 лет, это с гарантией 100%, все повторяется. Что, мы не воевали с немцами? Воевали. Мы не воевали с финами? Воевали. Воевали и с финами тоже. Мы не воевали с американцами? Мы семь лет вели войну с Соединенными Штатами Америки, в том числе и горячую, с применением ракет, истребителей, танков, спецслужб, политических убийств, диверсий, используя абсолютно все. Тобто, вот якщо ми говоримо, що ми ведемо війну з блоком НАТО. Я дикую перепрошую. Тора в Америці пам'ятаю. Man був. Зоряні війни були. Прибульці в Америку спускались. Зіткнення між Російською Федерацією, буквально і з Америкою, я не пам'ятаю. Холодна війна це не те, не те саме. Які ракети, про які танки йде мова, доколі вони будуть переписувати історію і придумають несуществуючі факти. Але це ще не все. Хочете анекдот? Одразу скажу, що він буде абсолютно чорнушний. Чого напала Російська Федерація на Україну? Ну бо ми ж. Динамічне зло, ну і НАТО нашими руками хотіла знищити Росію, розчленувати її. Ну і далі за текстом. Саме тому Російська Федерація і першою напала на нас. Далі вони спалили абсолютно свою професійну армію. В цьому немає жодного сумніву. Вони спалили найбільш боєздатну техніку, та те, що справді було новесеньке, хороше, як воно їхало, танкові колони і так далі. Ну і потрапили під світову ізоляцію. Ну а тепер ці недопитки. Кажуть, що тільки зараз, от в даний момент, НАТО готується до затяжної війни і взагалі воювати з Російською Федерацією. Що саме зараз європейці і американці починають накопичувати боєпаси, ракети, техніку, готувати свої армії. Тобто, виходить, що нібито Російська Федерація вже пробігла свій кровавий марафон, вже ось ось впаде на українських фронтах, а НАТО. Тільки збирається, вони тільки починають вдягатися. Ну і скажіть мені після цього росіяни не лохи, ні? Я би не став би розглядати як какое-то такое какое-то шоу. Значить, там були прийняті очень від неприятні рішення. Как я вже говорив до этого. Значит, первое. Принята секретная программа фактически по стратегическому перевооружению блока НАТО и подготовке к войне. Создается четыре командования, два из которых будут направлены только против России. То есть, прям записано, что будут заниматься именно конкретно Россией. Это вот небольшая утечка произошла официально в Брюсселе в средствах массовой информации. То есть речь идет о том, что блок НАТО взялся серьезно готовиться к военным действиям. Первое, еще важный момент. Поставлена задача поднять военные расходы практически всех, обязать. 31 страну, а теперь Швецию приняли 32 страны, не менее 2%. На сегодняшний день только 7 стран выделяет выделяют на оборону 2% и более. Соответственно, А остальные страны не дотягивают до 2%. Потребовали. Почему? Потому что, ну, вот у нас тут как-то тоже шел сюжет. Рейн металь прямо сказал: мы готовы увеличить количество боеприпасов, ше... производство боеприпасов в 6 раз. То есть к концу года задача поставлена выйти на производство одного миллиона боеприпасов в целом по блоку НАТО. Кроме того, создан специальный координационный комитет, который будет планово распределять заказы между всеми странами НАТО. И потом эти заказы будут определяться, значит, по какие-то сроки, какие-то типы оружия идут на Украину, такие то в арсеналы НАТО. То есть плановость здесь четко и полная вводится, хотя вроде бы рыночная экономика. Если мы говорим о сегодняшнем заседании Совета Украина НАТО, то, в общем-то, это первое заседание такое, потому что статус Украины здесь поднимается фактически до члена НАТО, но при этом пятая статья не действует. Вы это? Через экран. Оцей запах переляку. Як же вони цього не хотіли? Як же вони розповідали про те, що Україна має бути позаблоковою? Україну треба розчленувати за перші три дні. Що там все та Україна розбиратися? Ми бровь панімемо, і вона на лаля на лопатки ляже. Все це було. Європу ми розчавимо. Дійдемо до... Будь-яких країн, яких ми захочемо, дійдемо до океану, до Португалії, що вони тільки не несли, аж допоки сьогодні вони не скали ой, Європа к війні. але глибини російське населення воно ж сприймає ту стару інформацію, коли їм розповідали про те, що з Росією неможливо воювати, Росія завжди перемагає, тому що озброєння аналогов ніт, і далі по То ж далі буде аналітика, яку заслужили росіяни. такі собі підпільні. Політологи Кремля, технологи на пенсії, крихітки, що ще Леніна застали, кажуть, що ой, це скучно, що там тонато. Що воно рішала? Господі, да у нас тут поне спокойствие. Майтя биток саме тонато. Oh. <laughs> скучно, дівчинки, очень скучно. <laughs> Я обожнюю, коли говорять про те, що в Російській Федерації ще великі заліжі золота, то ми бачимо, де ті заліжі і залишились. Єдине, що хочеться додати, що ви не доігриваєте, а ви переігриваєте. Тому що. Всі заяви і сьогоднішніх очільників міністерства закордонних справ як сам послів послів свідчить про те, що а їм не скучно, а вони то розуміють, що буде дуже больно. Ясно, що бабки та своє віджили, тому вони і іронізують. А от їхнім онукам все ж таки доведеться віджиматися і віджиматися. Когось хай Марс розбере на українських фронтах на атоми і молекули аж до мокрого місця. Ну а комусь доведеться все життя провести у підпорядкуванні в Україні, доки не виплатять абсолютно всі репарації. Але фантазія для скудного ума – то не про них. Все, що вони можуть, це вкрасти людей. Вкрасти землі, ну і звісно, вкрасти ідеї. Зараз вони пропонують біля європейських посольств в Москві не повірити виставляти західне озброєння, яке нібито було підбито чи захоплено на фронтах, що, в принципі, ми цілком допускаємо. Але чи не здається вам що... Гді-то це, кажеться вже було. А, точно! Це ж ми перше придумали. Началось легендарне Прохоровское сражение, В первые же дни данного сражения подбитые, захваченные, хваленные немецкие тигры были выставлены в Москве. Наши ребята сейчас героически сражаются, отбивают наступление врага. Натовское зверье продолжает лезть, и леопарды, и Брэдли. Я считаю, что будет правильно, если мы обратимся к Министерству обороны, сделать такую выставку подбитой натовской техники, Уважаемые коллеги, давайте мы поддержим Владимир Павлович. Особенно интересно его предложение установить сожженную технику рядом с посольствами тех стран, которые направляют ее на Украину. Попросим проработать вопрос председателя Комитет по обороне. А я, вы знаете, категорично поддерживаю эту идею. Ну, потому что нам же звітують про Втрати, які вимірюються навіть не десятками, а сотнями, пам'ятаєте, нещодавні заяви військового злочинця Путіна. Ну ясно, йому що приносить ці пабочки, і він так само звітує про 200 знищених танків нещодавно. Ну то хай їх покажуть. Ми перерахуємо, які втрати вони зафіксували на словах, і які насправді зможуть показати. Бо коли вони беруть один нещасний леопард і його з десяти різних боків показують, що сміються навіть в Америці в Америці з цього, то це виглядає абсолютно несерйозно. Ну і Колюш Пабіді ті самі країни НАТО в буквальному сенсі в них не виходить, то місячкові люмпини пропонують хоча б, наприклад, фальш-тренування провести. Так, так. Щоб не лякати Європу буквальними, наприклад, ракетами бо що, бо буде капзда. А так, запустити буквально якесь таке для тренування, щоб навести приціл по Європі, так би мовити. Тоже потренуватися хоча б в електронному вигляді по нанесенню ракетних ударів по саміту НАТО, цього не надо сильно стесняться, тому що це ж жорбно цікаве, і можна було показати, що ми в принципі готові цю банду радосно відправити в бандери, увірено. Я хотіла б побачити, як Росія запускає свої фальш-цілі. Фальш що це означає? Це означає, що в європейцям у європейців в країнах НАТО, звісно, на всіх моніторах, локаторах і спутниках буде це видно. Вони це будуть сприймати як буквально ціль. Це дуже часто відбувається і в Україні. Не завжди ж вони випускають по нам ракети чи, наприклад, дрони. І коли це якраз фальш цілі і використовується. Ну а відповідно. Я не думаю, що європейці довго будуть думати, а що робити? А твітять, ні От, власне, так гіпотетично може і розпочатися третя світова. Тож я б на місці російської влади в них і так в оточенні достатньо маргіналів. Саме цю пораду не слухала. Ну і до речі, фальш цілі, фальш, влада, фальш армія це. Абсолютно реальний сучасний почерк Росії. Маргарита Сіманян цього тижня нарешті нас радує новим хітом. Щось давно нічого не було. Від ми захопимо Київ за три дні. Що там з Україною воювати? До ми захопили Київ, але просто відійшли. Ми дійшли до чергового шедевру. Маргарита Сіманян стверджує, що російська армія була створена для любові. А не для смерті та вбивства. Так, так, вони виявляються створені не для того, щоб наступати, не атакувати і не завойовувати. Вони винятково лише для того, щоб оборонятися. Оборонятися. Ось власне нове тлумачення для чого збройні сили країні-агресорці. В, країні в отличие от, них от всех, всіх взагалі ніколи не вела завоювательних воєн. Россия вела войны оборонительные, и Россия вообще-то прирастала территориями или обороняясь, или спасая какие-нибудь народы. Например, мой народ, армянский. И у нас на спутнике Грузии демограф грузинский говорит о том, что не было бы никакой нации, и может быть, еще и не будет, потому что грузинский народ рос, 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 пока он был с русскими. В составе Российской империи, потом в составе Советского Союза. Взяли 500 тысяч, отпустили 7 с лишним миллионов. Сейчас 3. Было 7 с лишним, а с 92 -го года как-то все начало падать, падать, падать. И сейчас 3, и падает и дальше. Когда думаешь об этом, так за них обидно, за украинцев, за них, за всех. Вот что вам с нами не жилось? Что было плохо? Государственность ваша у многих появилась за счет нас. Культура, как таковая, появилась за счет нас. Кто вас угнетал, кто вас трогал? У нас нет таких эпизодов в истории. Мы всегда, если у нас в истории есть эпизоды каких-то жестокостей, мы защищались от тех же поляков на территории Украины защищали русский народ свое население от кавказских набегов, от крымских набегов и прочее, прочее. Ну, это все несложно же посмотреть и проверить. Чесно кажучи, особисто я до сьогоднішнього дня була впевнена, що я завдячую своєму народженню мамі та татові, а виявляється, що ні, Росії, чи то імперії, чи то радянському союзу, чи то Російській Федерації, виявляється, ось вона колиска цивілізації. Ось воно, ядро земнета, господи, прости! Всі, абсолютно всі були щасливі. Ой, щось мені пригадалося оце щастя 2008 року, коли Російська Федерація напала на Грузію. Боже, грузіни тоді. розмножались і размножались, тільки тому, що російська армія к ним подошла. Чи Молдова, яка не може досі розхлібати ситуацію з Придністров'ям? Чи можливо, якщо вже вона згадує про вірменію, то ми згадаємо, що тільки зараз Азербайджан... Повністю отримує свої території, і Російська Федерація в цьому конфлікті теж була безпосереднім учасником. Я вже мовчу про щасливе задоволена сити життя сирійців. Давайте не будемо тільки на нас концентруватися, тому ця теорія вона якась абсолютно фантастична. Ну і поки генерал брехні та пропаганди Сіманян ліпить Горбатого, що вони не те, що не можуть, та? а що вони не хочуть йти в наступ. Ви ж маєте теж зрозуміти навіщо вона це каже. Інший офіцер батальйону зрадників Царьов дуже конкретно пояснює: в Росії немає ані сил, ані засобів, аби рухатись. Абсолютно все, що вони мали, вони вже все проє... Протрачено на українських фронтах. Числя нас наших восхотів але менше, ніж українських. Мы тоже не можем перейти в наступление. Вот последние дни информацию, которую мало, кто говорит, они стали умудряться хаймерсами бить в наши отдельные, э, отдельные единицы техники. То есть раньше как было, раньше они, Получает координаты, да, склад, да, <свят> наблюдает за ним командный пункт. На протяжении недели проходит команды, координаты завели. выехала установка, запустила ракету, прилетел. А сейчас выезжает наша САУ, стреляет и в течение получаса прилетает ракета. То есть насколько быстро проходит команда? Здесь надо принимать решение руководству страны. Ну и, наверное, в стране, потому что это решение, знаете, непростое мобилизация привлечение дополнительных солдат это, это смерті. Ну нічого страшного. Ну, подумаєш, смерті тисяч. Тому що вже потім, потім російська армія таке повстане із пекла. Десь в оркестровій ямі буде сидіти Захарченко. На БТРі буде їхати Єві та Матарола. Хормачка мальчиків-зайчиків очолить Кобзони, і підхід шамана Яуський всі вони одразу відправляться на Львів. Чё, чтобы по Крыму долбить там? Конечно, сейчас мозг перебивать, конечно. Ну, нахрен уничтожить Киев. Согласен? Уничтожить Львов. То уничтожим давайте хотя бы там, как, где, откуда эти ракеты поступают, там же этот переход. Он... А столица сделаем Одессу, да? Да. Которую мы сохраним. Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите. Мы потом заново отстроим. Так будет гораздо проще. Ну, что делать? Ну, по крайней мере, портовую зону. Я помню, що драмтеатр надо оперний, оперний. Оперний театр надо сихати. Ну да. І и Львов і и Одесса и Київ сейчас буквально еще три секундочки поставим в Авдіївці, потусуємося в Маринки, окончательно потеряем все в бахмуті и как пойдем на Львов. Ну, а коли влажні мрії все ж таки підсихають то, то, до трибуни, виходить, голос разуму і каже. А ви часом не брешете, ні? Не брешете всі 504 дні повномасштабного вторгнення цієї війни. Хеймарси знищені, байрактари всі підбиті, а де якісь досягнення? Де землі, люди, гроші? Чому тільки одні гроби і насмішки світу? Все, що говорить російська пропаганда. Все, що говорить Міністерство брехні, Канашенков, навіть це вже викликає отарження у російських чиновників. Это после войны только мы узнали о трагедии на озере Ильмень, когда сибиряки и северяне были брошены в атаку по совершенно открытой местности, по льду огромного озера, без артиллерийской и авиационной поддержки. Но сегодня, в 21 веке, совершенно другая информационная ситуация. То, что происходит на лиде соприкосновения в зоне специальной военной операции, через минуту, нет, через несколько секунд, становится известно самые отдаленные деревни нашей страны, да и во всем мире. И сегодня сводки Министерства обороны воспринимаются не как сводки Советского информбюро. И голос генерала Коношенкова не похож на голос Левитана. Очень много жестких, но справедливых слов мне было сказано с женами матерями военнослужащих. Многие из них я не могу воспроизводить. Это было бы нарушением российского законодательства. А ми послушали о чому бо і ні? А що ж такое? Вам же справді розповідають якась просто каша а крошка? А крошка приду... була придумана в Росії? Ну правильно, а крошка. Хто ще міг придумати, як на росіян якусь херню понапіхівають в одну тарілку і залити це ще якоюсь фігнею? От, власне, це все те, що вони розповідають. Ми знищили всіх. Не існує української армії, знищена вся техніка, авіація, протиповітряна оборона. Тільки тягла вони отримують на кожному етапі проходження фронту. Зараз вони відступають, переходять в оборону, але це не заважає розповідати про те, що вони дійдуть до Львова, Києва і Одеси. Але при тому знаходяться люди, які розповідають, ні-т, ні, ми більше не віримо. Ви знову таки переігриваєте. Ну і, коли ж, сліпі, косі, блаженні, святі Донецькі та одноокі на Росії просто вже перевелись в гру вступає отшельниця, яка видає свою теорію русского міра. Що ж це насправді таке? Одразу спойлер, скажу, що Дарвін буквально нервно плачет десь в себе труні. Существує земля, і для чого существують люди на землі. Когда Земля перестане рождати святых, тогда от відниметься сила, удерживаю катастрофи. То есть троица свята, всі між собою єдині держаться любов'ю. Точно так же И Господь Святая Троица держит этой же любовью землю нашу, а на земле святые земля и не падает в воронку и не горит, потому что земли есть питание туда, сила, стремление, вера, любовь. Если думать по нашей стране, то я думаю, что очень много русского потеряно и нужно все русское возвращать. Папа всегда говорил, русский дух самый сильный, и он никто никогда не победит. Русский дух ⁇ святой дух. Вот и к этому надо стремиться, чтобы не быть рабами. Русский человек должен быть русским человеком. И во-первых, русский человек всегда православный человек. Он не может быть не православным. Русский человек. Ага, здається, що сейчас Рамзану Дону Кадирову трошки и кайте. Так загалом: російський дух он трупами пахне на українських фронтах. Все, нет: нет ні Русі, ні Росії, ні росіян, ні великої культури, нічого. Есть маргінали, Люмпины. Обійця і мирадьори. Руський дух це сварований український унітаз. І так, запам'ятвісь мір вілікує нікогда страну. Якщо, друзі, вас згодні, не забувайте обов'язково лишити нам вподобайку. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Курбанова Лайф. І звісно, як і завжди, всіх і кожного я чекаю в коментарях для того, аби ви відкоментували свій улюблений сьогоднішній фрагмент. Я дякую за те, що ви були разом із нами. Я дякую за вашу участь. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!